Поважані пасажири, калі ласка, проходьте у середину салона. Не збирайтеся каля дверей вагона. Наступна станція – площа Франциска Богушевича. Осторожно, двери зачиняються. Next station is... Площа Франциска Богушевича. Please, mind the closing doors. Station. Наступная станция вокзальная. Осторожно, двери зачиняются. Next station is вокзальная. Please mind the closing doors. Уважаемые пассажиры, стережитеся кишенных платежов. До чыгуначнага вакзала і плошчы Незалежнасці. Пераход да цягнікоў маскоўскай лініі. Вакзальная station. Exit to the railway station and плошча Незалежнасці. Transfer to the Moskovskaya line. Наступная станция Ковальская Слобода. Осторожно, двери зачиняются. Next station is Ковальская Слобода. Please mind the closing doors. Уважаемые пассажиры, коли вы нашли на станциях, где в техниках метрополитена речи без нагляду, где бы назвали подметы, для вас контактировали поверните, Thank you.
станція Кавальська Слобода. Кінцевая. Цягнік далі не йде, калі ласка покиньте вагони. Поважаємо пасажири, при виході з вагона не забувайте свої речі. Кавальська Слобода Стейшн. Last stop. Please leave the train. Please ensure you have all your belongings with you.